Усе велике починається з малого. Із зернини проростає колосок. З нього роблять пшеницю, потім борошно, а далі запашні паляниці з'являються на нашому столі. А чи може маленька насінина змінити події? Дізнаємося разом. Пригадай, народна казка – вигадані події, які сприймаються як реальні. Назви види народних казок. Про тварин, побутові, фантастичні або чарівні. А чи може одна казка поєднати в собі ознаки всіх видів? Тільки уяви – цар Жайворонок і цариця Миша, орел і стрілець. Молодий парубок, який виконує завдання змії. Тварини, що поводять себе як люди. Чарівні предмети і надзвичайні здібності персонажів. Життя простих українців. І це все в одному творі. Розгляньмо детальніше зміст казки «Яйце-райце». Як думаєш, із якої причини могли посваритися Жайворонок і Миша? Цар Жайворонок і цариця Миша посварилися через зернину. Вагома причина. Тут цар Жайворонок збирає всіх птахів, щоб звоювати царицю Мишу. А цариця скликає всіх звірів. І почали війну. Як вийшли в ліс, тільки звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево. Або птиця як почне літаючи бити звірів, то вони у нору. Прочитай уривок із казки та скажи, як цариці Миші вдалося здобути перемогу. Завдяки хитрощам цариці вдалося взяти гору над птахами. Хоча комашня і запізнилася на битву, але допомогла виграти війну. Орел бачить, що то лихо, сидить на дереві і не злітає. Коли тут іде стрілець, бачить, що орел сидить на дереві. Як націлиться на нього? Саме так починається друга частина казки, у якій розповідається про птаха і стрільця. Тричі цілився чоловік в орла, тричі той просився. «Не вбивай мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану!» Три худобини потім стрілець згодував птаху протягом 3 років, щоб той одужав. Тричі орел підіймав чоловіка понад хмарами, скидав і підхоплював коло самої землі. Магічна цифра в дії! Як думаєш, чому орел, незважаючи на те, що стрілець його вигодував і допоміг, підносив того до хмар і скидав? Тоді орел йому каже: «От так же й мені було, як ти націлився! Ну, тепер уже ніхто нікому не винний. Ні ти мені, ні я тобі». Таке собі втілення принципу око за око, зуб за зуб. І вдячний орел, і не забуває про те, як хотів стрілець його підстрелити. Лови фісташку. У народних казках часто натрапляємо на гіперболу – художній прийом, який полягає в навмисному перебільшенні рис людини, ознак предмета чи явища, з метою надати зображуваному виразності. Наприклад, герой сильний, як лев, або війська зібралася тьма, тобто багато. У казці «Яйце-райце» теж є гіпербола. Орел підносить стрільця аж за хмару. Захотів птах віддячити стрільцеві, відніс того до своєї господи та сказав: «Іди ж у хату, та як будуть питати про мене, то ти скажеш, як дасте яйце-райце, то я його й приведу». Відвідав стрілець і дядька орла, і брата, і його батьків. Хто, на твою думку, погодився віддати яйце-райце? Справді, це були батьки, які не пошкодували заради сина цінної речі. Але попередили:
тільки не розбивай його ніде по дорозі, а як прийдеш додому, то зроби загороди великі, а тоді його й розіб'єш. Як думаєш, якщо героя в касті попереджають чогось не робити, він справді цього не зробить? Звичайно ж, перестороги будуть порушені. Можливо, відбудеться випадковість. Чоловік іде, та захотілося йому пити. Коли це знайшов криничку, тільки став пити воду, та якось обцебриною розбив те яйце-райце. Як почав скот виходити з того яйця, виходить та й виходить. Чоловік збирає його, збирає, а зібрати не може. Кричить бідолаха, нічого не може зробити. Стільки худоби помістилося, от чому яйце-райце таке коштовне. Як думаєш, який художній прийом застосовано в цьому уривку? Легко здогадатися, це гіпербола. Образ яйця у творі символічний. Ще одна фісташка. Символ – це умовне позначення якогось предмета або явища. Наші предки вірили, що світ постав із яйця. Первоптах сокіл зніс золоте яйце і кинув його у створений простір. Із того яйця народився благом подарований вирій рай, посеред якого стало рости дерево життя. Переглядай відео про дерево життя на нашому каналі. Припускають, що назва «райце» походить від слова «рай». У казці це символ першопочатку, гармонії, творчої сили. Хто допоміг стрільцеві зібрати худобу назад? Чому необдумані обіцянки інколи дорого коштують? Про що ще розповідається у казці і як сталося, що молодий парубок змушений виконувати завдання змії? Шукай відповіді на сторінках казки «Яйце-райце». Тож тепер ти бачиш, як маленька зернина може стати рушійною силою та призвести до стількох подій. І розумієш, що потрібно думати перед тим, як діяти. Визнач тему – те, про що йдеться у творі. Формулюємо одним реченням. Та основну думку – найголовніше, що хотів сказати автор. Тема твору. Розповідь про те, як зернина стала причиною війни між звірами та птахами, а потім призвела до негараздів у житті персонажів. Основна думка. Зло приносить негаразди, а добро дарує гармонію. Запам'ятай. Народна казка «Яйце-райце» поєднує в собі ознаки всіх видів казок. Тема твору. Розповідь про те, як маленька зернина стала причиною війни між звірами та птахами, а потім призвела до негараздів у житті персонажів. Основна думка. Зло приносить негаразди, а добро дарує гармонію. Пам'ятай про літературознавчі фісташки. Гіпербола – художній прийом, який полягає в навмисному перебільшенні рис людини, ознак предмета чи явища. Символ – умовне позначення якогось предмета або явища. Образ яйця є символом першопочатку, гармонії, творчої сили. Став уподобайку, відкриває разом із нами світ української літератури.